Найскладніша ситуація, я думаю, у нас буде саме з поверненням Криму. Скажу чесно, ми думаємо, у нас є декілька форматів, є декілька ідей, але я не можу вам про це говорити. Це зарано. Це буде, як, дивіться, як з обміном, тому я не хочу, щоб хтось використовував наші ідеї. У мене є важливі зустрічі, ті, про які я вам сказав, і зустріч, я чекаю на зустріч з президентом Сполучених Штатів. Ми думаємо модель. Якщо можна, я зупинюсь на цьому питанні, але ми будемо боротися, щоб повернути Крим, і не тільки словами. Пане Романе, от колишню владу звинувачували також у тому, що понад 5 років і зрушень по Криму не було. Сьогодні Володимир Зеленський, він заявив, що є ідеї, і ідеї теоретично можуть бути дієвими. Що ви про це думаєте? Ну, я можу напевне сказати, чому, власне, так сформована відповідь. І чому у відповіді названо тільки одне прізвище – це президент Трамп. Справа в тому, що ключовою позицією тут є той меморандум, який в присутності посла України представники Держдепу Сполучених Штатів Америки вручили пану Мустафі Джемілєву. Цей документ дослівно наголошує, повторює зміст документу, який в 1940 році було вручено представникам Балтійських держав – Литви, Латвії, Естонії, де вказувалось на те, по суті, говорилось про те, що ми визнаємо вас як спадкоємців нації, народу і право ваше на отримання держави. Тому не випадково йде мова про Трампа і так далі. Що в цій частині треба робити нинішньому політичному керівництву? Треба вносити зміни в Конституцію України. Треба визнавати Крим, кримсько-татарську автономію. Треба розуміти те, що кримські татари – це титульна нація, яка має право на державність. Це вже її справа, як вона її буде трактувати. Чи як автономію у перспективі держави, чи ще якусь форму. Але в тому числі і народи, які в меншості на певних територіях створили свої держави, такі приклади є. Як сформувати, скажімо, представницькі органи, органи влади, щоб якби залишалася правосуб'єктність, але не виникало ніяких конфліктів. Тому мені здається, в цьому аспекті йде розмова. Чому не розкривається? Тому що Зеленський, як і всі попередники, президент Зеленський, як і всі попередники, бояться сказати те, що я зараз сказав. Але я наголошую на цьому. І хочу в тому ж самому політичному керівництву України сказати, що Україна, як держава, несе відповідальність за майбутнє кримсько-татарського народу. І тому далі тягнуть цього кота за хвіст і мовчать з цього питання не можна. Рішення давним-давно треба було приймати, вносити зміни в Конституцію, що давало б можливість серйозно задіяти ООН в цих питаннях, тому що відповідні міжнародні акти давали можливість при такому повороті події Україні апелювати до них. Тоді б це давало можливість отримати інших прихильників у цій справі. Більше того, про це говорилося не одного разу на європейських і світових форумах. Ще більше того, це б дозволило запустити так звану Женеву плюс, яка існує вже ніби 4 роки, але існує тільки на папері, в питаннях, пов'язаних з подальшою історією Криму і повернення йому статусу. І я вже не кажу про те, що це б дало можливість розвивати інструменти санкцій по відношенню до Росії. Тому що одна справа – це Крим як екс-територія держави Україна, а зовсім інша – це Крим як держава певної національної групи, національного творення, певного титульного народу чи титульної нації.